У Мукачівському районі стартувала реалізація медичного проєкту, мета якого – покращити людям доступ до акушерсько-гінекологічної допомоги. Наприкінці минулого року між фондом народонаселення ООН, Департаментом охорони здоров'я Закарпатської ОВА та благодійним фондом Інститут розвитку сім'ї та дитини був підписаний меморандум про співпрацю. Суть цього меморандуму – це обстеження жіночого населення у віддалених населених пунктах. У нас у Закарпатській області. Я без сумніву відкликнулася на цей проект, бо вважаю, що приїзд спеціалістів обласного третього рівня до нас на перший рівень – це завжди є подія. Серед запланованих заходів – візит спеціалістів КНП «Ужгородський міський пологовий будинок» до різних громад краю. Мобільна бригада у складі сімейного лікаря, лікаря-гінеколога та спеціаліста УЗД відвідає амбулаторію та ФАПи у таких селах, як Великі Лучки, Ракошино, Купенівці, Клячаново, Горонда, Страбічово та Червеньово. В рамках фонду надаємо безкоштовні консультації лікаря-акушер-гінеколога, безкоштовні консультації лікаря ультразвукової діагностики. Також терапевта, даємо можливість пройти КТГ, даємо можливість пройти ультразвукове дослідження. Також є в нас тести на скринінг гепатитів бета-С і є можливість виміряти рівень цукру, зробити кольпоскопію, здати мазочки на цитологію і флору. Медичні послуги надаватимуться абсолютно безкоштовно. Лікарі працюють у такому форматі з 14 березня по 31 березня. Надзвичайно важливо мати бачення і перспективу свого стану здоров'я жіночого. Треба турбуватися про свій стан здоров'я, як і в старших жінок, так і дівчат.